У Мукачеві на вулиці Миколи Пирогова, де розташована центральна районна лікарня, відтепер дозволений односторонній рух для проїзду автомобілів. Заїзд на територію райлікарні здійснюється із вулиці Духновича, а виїзд – на вулицю Миру. Таке рішення схвалив виконавчий комітет Мукачівської міської ради. Це ж лікарня, тут люди хворіють, їм потрібен спокій і тиша, я так вважаю, так. А на якому основі, які це прийняли рішення, хто? Наша мерія чи хто? У нас ужасний порядок у Мукачеві. Ні на одному пішоході не пропускають пішоходів. Всюди щось роблять, руйнують. Як зазначили в Мукачівській міській раді, рішення прийняли з метою забезпечення безперешкодного руху спеціалізованих транспортних засобів, карет швидкої допомоги, безпечного руху інших транспортних засобів та пересування пішоходів по вулиці Миколи Пирогова. Дане тимчасове обмеження має на меті спростити проїзд каретам швидкої допомоги до самого закладу надання медичної допомоги. Тобто, щоб не було заторів, і якнайшвидше можна було доставити потерпілих до відділення. За словами водіїв, проїзд вулицею допомагає значно скоротити шлях, тож їм таке нововведення і справді на руку. Та чи допоможе односторонній рух швидкий, якщо утвориться затор? Мені як водію зручно тут проїжджати, бо тут ходить дуже багато людей. І їздять скорі. Якщо образується пробка, то а вона образується з часом по-любому велика, то скорі буде тяжко проїхати. Як зазначають муніципали, максимальна швидкість на цій ділянці не має перевищувати 10 км на годину. Варто додати, така схема дорожнього руху встановлена терміном на 3 місяці в якості експерименту.